Найімовірніший бізнес консалтинги компанії може бути збирання мебелі чи щось таке. Ну, я так з льоту кажу. Але очевидно, це не металургійний комбінат, не хімічний комбінат, бо в місті Рівному у нас залишилося один промисловий майданчик. Ми його берегемо як зіницю ока, що кращої дороги, ніж зараз до сторону Києва чи в сторону Львова, в Україні, можливо, другої такої немає. У нас є залізниця, у нас є аеропорт. У нас є безмежні поклади хорошої, якісної питної води. У нас в цілому непогана інша інфраструктура, і це є приваблива річчю. У нас дійсно недорога робоча сила, відносно кваліфікована. У нас були хороші підприємства, на жаль, люди залишились без роботи. І це також в даному випадку є позитивним.